Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим же в Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Одразу три автомобілі збили чоловіка у Сміківцях. На вулиці Київській у Тернополі відкрили дитсадок. На Бродівській в одній будівлі працюватимуть церква та амбулаторія. 15 жовтня одразу три автомобілі здійснили наїзд на чоловіка. Сталося це близько 8 вечора у селі Сміківці Тернопільського району. У Державтоінспекції повідомляють, чоловік переходив дорогу у невстановленому для цього місці. Більше у наступному сюжеті. У селі Сміківці у четвер трапилася смертельна ДТП. Чоловіка збили відразу три автомобілі. Отримані травми не залишили йому шансів на життя. Водій вантажного автомобіля ДАВ, який рухався в сторону міста Хмельницька, здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Від удару пішохода відкинуло на смугу зустрічного руху, де на нього здійснили наїзд два легкових автомобіля, які рухалися в напрямку міста Тернополя. Чоловік помер ще до приїзду швидкої. На місце пригоди вирушила слідчо-оперативна група, яка жодних документів у потерпілого не знайшла. За попередньою інформацією, він переходив дорогу за межами пішохідного переходу, в той час, коли траса ще не освітлювалася. Наразі тривають слідчі дії. Водночас у Державтоінспекції б'ють на сполох. Мало не щодня на дорогах Тернопільщини трапляються аварії з тяжкими наслідками. Від початку року лише в області у ДТП загинуло вже більш як півсотні людей. Якщо взяти до прикладу, за 9 місяців поточного року на Тернопільщині сталося 257 таких транспортних пригод, в яких 61 людина загинула і 315 травмовано. Причинами даних дорожньо-транспортних пригод, як правило, є це саме що найболюче питання – це керування в нетверезому стані, перевищення швидкості, порушення правил обгону, порушення правил проїзду перехрест. Однак чимало аварій в області трапилося і через недотримання правил дорожнього руху не водіями, а пішоходами. Державтоінспекція Тернопільщини звертається до всіх учасників дорожнього руху, як до водіїв, так і до пішоходів, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, переходити проїжджу частину в встановлених місцях, на регульованих пішохідних переходах. Ну і водіїв також вже починається мокрий асфальт, важко в вечірню пору доби їхати, дотримуватись встановленої швидкості, дотримуватись правил проїзду світлофорів, перехрест. Один із двох запланованих цьогорічних дитсадків запрацював. Від сьогодні свою роботу розпочав четвертий дошкільний навчальний заклад, що на вулиці Київській, 3Б. Побували у ньому і наші кореспонденти. За рекордний час, більш як за 2 місяці, сіра будівля перетворилась у затишний дитячий садок. На все про все витратили близько 3 мільйонів гривень. Однак тепер стверджують, у малечі є все необхідне. Дуже щаслива, тому що зробили ми так, як має бути для дітей, все для них. І та гірка, якої немає в садочку, і ті столи, що піднімаються, і ліжечка, все новеньке, все таке, як ми хотіли. Група буде, ми садочок набираємо з року до і далі, з року до 2, з 2 до 3 і далі, і одна з груп буде 12 годин, з 7:30 до 19:30. Найвимогливішими оглядачами дитсадка в день його відкриття стали, звісно, наймолодші. Діти випробували і стільці, і столи, а особливо свого захоплення малеча не приховувала перед іграшками. Байдужими не залишились також їхні батьки. Кажуть, хто як не діти потребують особливої турботи та комфорту. Нам сказали, що новий садочок тут відкривається, ми швиденько, ми були ж записані садочок, але переписалися. Я дуже-дуже рада і безмежно щаслива. Садочок просто казковий. Останнім роками в нас садочки закриваються, а тут таке трошки несподіване, що відкривається новий садочок. Ну і ми хотіли в нього попасти. Ми кожен вечір так готуємо, що мама буде з татом її лишати, з чужими тьотями, там будуть дітки, треба себе вести гарно. От, вона вже всі стільчики позасувала. Будемо надіятися, що цей процес адаптаційний пройде безболісно. Дитсадок на Київській – це один із двох дошкільних закладів, які міська влада запланувала відкрити цьогоріч. Інший садочок до кінця року розпочне роботу на вулиці Юності, 9. На початок року у нас було понад 500 дітей на черзі. Цього року ми відкрили 4 нові групи в діючих садочках, де пішло понад 100 діток.
В цей садочок буде також 120 дітей, ще до кінця року буде 4 нові групи в діючих садочках, це ще понад 100 дітей. І плюс садочок на вулиці Юності, тоді до кінця року черга практично зникне. Але у нас, слава Богу, кожного року народжується дітей більше і більше, тому на цьому зупинятися не варто. На другий рік також треба думати про створення нових груп, нових дитячих садочків. Нагадаємо, попередньо у приміщеннях, де зараз знаходиться 4-й садок, раніше була станція юних техніків. Сьогодні вона у тому ж будинку, однак по іншу сторону. І міська влада має намір налагодити співпрацю між цими двома закладами, щоб діти могли не лише навчатись, а й розвивати свої творчі здібності. В наше місто вкотре приїжджали лікарі Київського інституту серця, з якими співпрацюють тернопільські медики, щоб надати професійні та безкоштовні кардіоконсультації. Цього разу було дві бригади – у дорослій та дитячій лікарнях. Вже протягом 4 років тернопільські лікарі-кардіологи співпрацюють із Київським інститутом серця. Завдяки цьому у другу міську лікарню вкотре приїхали столичні спеціалісти, щоб безкоштовно провести діагностику та надати пацієнтам необхідні консультації. Приїхало дві бригади – доросла і дитяча бригада – це кардіологи, кардіохірурги і лікарі-функціоналісти, дорослі і дитячі. Вони приїхали своїми апаратами для функціональної діагностики, і приїхав керівник клініки інституту Борис Михайлович Тудоров. Смотримо профільних пацієнтів, обираємо тих, кому необхідне оперативне вмішательство. І в інституті серця проводимо, мабуть, кілька десятків операцій в рік для тернопільських пацієнтів. К сожалению, большой кардиохирургии пока в Тернополе нет, есть только малая кардиохирургия. И очень хорошо налажена служба в городской больнице помощи при остром инфаркте, при остром коронарном синдроме. Востаннє столичні лікарі були у Тернополі не так давно, близько місяця тому. Цього разу кардіологи Інституту серця у нашому місті працювали не лише з дорослими. Так, я знала про цей Інститут серця минулого разу, коли приїжджали лікарі. Тобто я спілкувалася з ними, запитувала про умови обстеження дитини. І буквально десь тиждень-півтора тому вони подзвонили і сказали, що вони будуть в Тернополі. Тобто, ну, обстеження дуже гарне, працює лікар, функціоніст, так, УЗД роблять ехо серця і лікар. Тобто те, що нам не сказали в Тернополі, в них новіший апарат, нам сказали там. Наталя розповідає, обстеженням, як і ставленням київських медиків, вона залишилась задоволена. Нам лікар намалював. Взяв аркуш паперу, намалював наше сердечко, намалював наш клапан, розказав. Тобто в Тернополі якось це було трошки галопом. Нам сказали, тобто якогось такого чіткого висновку ми не мали. Нам в приватній клініці сказали, що нам не можна ходити на фізкультуру, не можна займатися танцями, тому що це серйозна вада. Тобто ці сказали, що все нормально, тільки ну, тобто, відповідно обстежуватися раз в рік, тому що дитина росте, ростуть всі органи. Після діагностики пацієнтів київські спеціалісти провели конференцію для тернопільських медиків. У міському відділі охорони здоров'я та інституті серця подібні лекції планують організовувати і надалі. Ми користуємося тим, що такі люди приїхали до нас, тому хочемо максимально залучити медичних працівників для участі в цій лекції по актуальних питаннях кардіохірургії. Ми вже кілька років співпрацюємо дуже активно, і сьогодні ми зустрічалися з ректором університету, договорилися про те, що ми будемо не тільки приїжджати і дивитися хворих, ми ще будемо і читати лекції для студентів. Поэтому вот в ближайшее время, я думаю, будет визит с лекциями для студентов по актуальным вопросам кардиохирургии. Нову амбулаторію відкрили на вулиці Бродівській. Обслуговуватиме медзаклад мешканців прилеглих будинків та мікрорайону Новий Світ. А особливістю цієї амбулаторії є те, що знаходиться вона у приміщенні церкви. Відтепер у цій церкві на вулиці Бродівській шукатимуть зцілення не лише духовного, а й фізичного. Днями тут розпочала роботу амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Відкрили медичний заклад у цокольному приміщенні храму. Дуже багато було в практиці, є історичні джерела на те, що коли організовували монастирі, наприклад, і також при монастирях храми були, і відразу були лічниці, тому що монахи організовували не тільки молитовний дух, але так само і допомагали тим людям, котрі приходили. І тому поєднання тут, в цьому мікрорайоні, будівництва церкви, амбулаторії, є навіть таким символічним поверненням, може, того втраченого, що було. Зручно, тому що максимально наближено до людей. Людина потреба вже кататися в центр чи на Сонячний. Сподіваємося, що будуть задоволені роботою. Є все необхідне обладнання для того, щоб люди могли здати аналізи, прийти первинний огляд.
Вже хто буде потребувати більш серйозного лікування, буде направлятися до відповідно спеціалізованого лікаря. Загальна вартість ремонтних робіт, розповідає Сергій Надал, склала близько мільйона гривень. Ще майже у 200 тисяч обійшлося обладнання. Обслуговуватиме нова амбулаторія мешканців прилеглих вулиць та мікрорайону Новий Світ. Загалом це близько 3,5 тисяч осіб. Наразі у медзакладі є двоє лікарів загальної практики сімейної медицини та дві медичні сестри. У нас буде працювати маніпуляційний кабінет, чи ще називають процедурний. Тут буде працювати сечовий аналізатор, у нас є, ми будемо робити аналіз сечі. Глюкометр, ми будемо виміряти цукор крові і загальний аналіз крові, також ЕКГ-апарат. Ми можемо зробити кардіограму хворому при потребі. Також процедурними будемо робити маніпуляції ін'єкційні. Вважаю, що дуже-дуже добре, тому що тут дуже і мешканців дуже багато. І доїжджати до центру, на Островську, і там вистояти, і тут. Я думаю, що навіть і на перспективу десь ще таких треба відкривати центри. В нашому мікрорайоні була поліклініка комбайнового заводу. Коли поліклініку розформували, і мешканцям незручно було добиратися. Як зазначив міський голова Сергій Надал, до кінця року мають намір відкрити ще одну амбулаторію на вулиці Слівенській. У Тернопільському обласному військовому комісаріаті скаржаться на низьку явку призовників. Нагадаємо, з 1 вересня триває осінній призов на строкову військову службу. Деталі у наступному сюжеті. На Тернопільщині триває призов на строкову військову службу. Відповідно до указу президента, розпочався він 1 вересня. На сьогоднішній день проходять медичні комісії, на сьогоднішній день проводиться відбір призовників і постановка їх в команди. Нестимуть службу юнаки віком від 20 до 27 років, які не мають права на звільнення чи відтермінування. Тривалість служби – 18 місяців, окрім осіб, які мають повну вищу освіту. Вони служитимуть близько року. Виникає дуже багато запитань, чому кличуть 18-річних, 19-річних. Ця справа в тому, що не змінено закон України. А відповідно до закону України про військовий обов'язок, військову службу, призиву підлягають і виклику до призивної дільниці особи чоловічої статі, які досягнули 18-річного віку та не старше 27. Але, наголошую, відправці у військові частини підлягають особи, які на день відправки в частину досягли 20-річного віку. Служитимуть строковики у пунктах постійної дислокації військових частин, здебільшого на заході України, за виключенням груп, які нестимуть службу в Миколаєві, Харкові та Чернігові. Разом з тим, в обласному військкоматі наголошують, до будь-яких бойових дій строковиків не залучатимуть. Особовий склад з місця підняли, перевезли в зону проведення АТО або для виконання інших завдань. На їх місце повинні бути люди, ті, які можуть нести службу, ті, які повинні забезпечувати порядок в цій військовій частині, в базових. Тому саме строковики якраз повинні заповнити ту нішу. Разом з тим, кажуть у військкоматі, занепокоєння викликає низька явка призовників до призовних дільниць. За викликом військового комісаріата по повісткам зобов'язані з'явитися всі громадяни до призовної дільниці. В разі ненадходження повістки в 10-денний термін з моменту виходу указу президента в засобах масової інформації. Але цього не сталося. Із-за низької, скажімо, явки призовників виконано завдання тільки на 1/3. За ухилення від служби, нагадує Олег Денисюк, світить кримінальна відповідальність. Також наголошує, цьогоріч у законодавство внесли деякі зміни, зокрема, повернули відтермінування освітянам. Також, відповідно до постанов Кабінету міністрів, строковики отримуватимуть матеріальну допомогу перед початком та після звільнення зі служби. Того, що знає, чи не кожен пересічний європеєць, в Україні тільки навчаються. Сьогодні у Тернополі в рамках Днів сталої енергії розказували та показували городянам, як економити газ та електроенергію, при цьому зберігаючи тепло у своїй домівці. Ті, хто захід відвідати не встиг, мають шанс це зробити ще завтра. Дні сталої енергії досить часто задають питання, чому сталої, чому дні. Зрозуміло, що у нас повинен бути рік сталої енергії і роки, і далі епоха сталої енергії. Тому що енергія, ми з вами переконалися останні роки, що це не тільки комфорт-сервіс і цивілізація, це ще і незалежність, і енергетична безпека. До 2011 року енергоефективністю у Тернополі, каже Владислав Стемковський, майже не займались. Однак сьогодні місто активно надолужує втрачене. Фактично в нас є зараз в реалізації два проекти «мігких», їх називають, тобто проекти, які, в результаті яких будуть документи, стратегічні напрямки і опрацьований енергетичний баланс міста, тобто за підтримки USAID Світового банку, і 4 проекти інфраструктурних. Два проекти –
Світовий банк фінансує і фонд сталої енергії, один проєкт – Європейський банк реконструкції розвитку і один проєкт – це НЕФКО. Успішне впровадження цих проєктів, переконані експерти, приверне увагу підприємців та інвесторів. Енергоефективність – це є свідченням того, що сюди можуть прийти відомі інвестори, підприємства, фірми, які зможуть, скажімо так, успішно працювати в місті Тернополі, створювати робочі місця і покращувати економічний добробут населення. Оскільки енергоефективність стала критерієм успішного підприємництва. Ще одним не менш важливим завданням днів сталої енергії залишається навчання городян утеплювати домівки, не завдаючи при цьому шкоди. Це не тільки інформування, просто робота з молоддю і розмови про те, що економити енергію треба. З підняттям тарифів на енергоресурси українські громадяни наші кинулися більшість підвищувати енергоефективність своїх помешкань, хто на що гаразд. І фактично стикаємося з повним невіглаством і незнанням того, як це треба правильно робити. Щоб люди розуміли, що заміна вікон – це не енергозбереження, чи латкове утеплення помешкань – це не енергоефективність. Відтак, дні сталої енергії розпочали із виставки енергоефективного обладнання та технологій, які продемонстрували підприємства Тернополя, Києва та Львова. Місто Тернополь є підписантом угоди мерів, і в нас є план, затверджений план сталого економічного розвитку, яким передбачено зменшення споживання всієї енергії, зменшення викидів вуглецю повітря на 20% до 2020 року. І сьогодні ми хочемо презентувати, які новітні технології в місті вже використовуються, які ми плануємо використовувати, і в розрізі комунальних підприємств, таких як теплоенерговодоканал, міст світло, які займаються світлофорами освітлення міста, а також телебусне депо. Комунальне підприємство Тернопільводоканал є одним з найбільших споживачів електричної енергії, оскільки все насосне обладнання, яке працює на підприємстві, воно працює на споживання електричної енергії. Протягом останніх років ми на багатьох об'єктах встановили частотні перетворювачі, які дозволяють використовувати мінімально необхідну кількість електроенергії для того, щоб подавати оптимальну кількість води чи стоків на тому чи іншому об'єкту. Нагадаємо, триватимуть дні сталої енергії також завтра. Протягом суботи городяни зможуть переглянути документальні просвітницькі фільми та відвідати виставку. Відбуватиметься усе в Палаці кіно. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.